Що стосується Пригожина і його пропагандистів, ну, власне кажучи, все далі і далі. І американці до слова хочуть внести Пригожина і його кампанію в перелік терористичних організацій. І це зовсім не безпідставно. Всім вимогам, так скажемо, критеріям ця армія його відповідає. І так, так же відповідає, як корпус вартових Ісламської революції іранській. Це паралельна армія, паралельна держава в структурах іранських мул. І от мені все більше пригожинська оця бульбашка, вона нагадує в Росії аналог квір в Ірані. Це така вже не армія, яка поза законом, а паралельні державні структури, на яких не розповсюджується ні закон, ні суспільна мораль. Це паралельна така військова Росія, яка може стати зародком майбутньої ще страшнішої, не знаю, Російської Федерації, вже не назвати Московією, коротше кажучи. От. І, ну, якщо оці люди, які називають себе там піарниками чи аналітиками пригожинської цієї армії, щось пишуть, ну, значно цікавіше було б почути від них про чисельність пригожинської армії, про втрати пригожинської армії, про бойові втрати пригожинської армії, про те, яка кількість професіоналів і яка кількість просто карних злочинців перебуває в його лавах, в її чи його лавах, цього бандитського угруповання. Власне кажучи, це було б цікаво. Тому що протистояння української армії і російської армії – це одне, і там ці цифри, ці дані аналізують військові аналітики, а от що стосується цієї пригожинської армії, власне кажучи, можливо, вона потрапляє, його втрати, і швидше за все, потрапляють в статистику перемог Збройних сил України, але вони ж жодним чином не відображаються на статистиці втрат російської армії. От така от цікава ситуація. І знову ж таки, це до точності джерел, до їх перевірності і до їх надійності.